була читальня «Просвіта», ну і товариство «Сокіл», і «Союз українок». «Союз українок» вела жінка-священника, священник, прізвище Роман Ульванський. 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 Ну, з приходом радянської влади в 39-му році вони виїхали. Очевидно, він десь загинув, його розшукували. Він десь був з Галицького району, так приблизно знаю. Ну і так, хоч даних про нього в селі ніхто далі не знав, де він там загинув, одним словом.